Ми продовжуємо третю нашу ефірну годину. Поговоримо легко та з гумором про те, що ви могли пропустити. Отже, ми починаємо і раді вітати в нашій студії гостя цієї години Юрій Подорожній, сьогодні разом з нами політтехнолог. І одразу до наших тем. Штучний інтелект повертає Джона Леннона. Цьогоріч легендарний гурт The Beatles у повному складі випустить останню пісню. Вдалося це завдяки нейромережі. Вона витягнула голос Леннона з демозапису 1978 року. Про це розповів Пол Маккартні. Він не поточнив, про яку саме пісню йдеться, але ймовірно про Now and Then. Її Леннон записав за 2 роки до загибелі. Дивовижно, бачимо, що одні штучний інтелект, наприклад, як в Росії, використовують для того, щоб поживити Жириновського, так? А тут нарешті вже щось приємне. А вгадайте, кого б росіяни, так би мовити, відродили, якщо б не було, якщо б у них була така технологія. Кабзона. Бо ми так весь час відправляємо всіх на концерт до Кабзона. Я думаю, що це був би такий російська відповідь на Джона Леннона. Я якраз минулої години про це говорила, що ще зовсім трішечки і почнуться знову бенефіси Кобзона. Але, зрештою, я не здивуюсь, якщо зараз тут Леннон, а вони там Леніна. Не дай Боже, ще ось. Пане Юрію, а загалом вам подобається Бітлз? І ви бачите різницю між Бітлз, який співав живий Джон Леннон, і Бітлз, який зараз може запропонувати штучний інтелект? Я про Бітлз знаю, але це не моя музика, і я практично нічого не слухав із того. Може, це соромно, не соромно. Ви мене заставили про це говорити по телевізору, що я не цікавлюсь Бітлз. Так от тепер буде змога послухати ще навіть в додаткові такі штучні версії. А чим цікавите? Що слухаєте? Я слухаю те, що в плейлисті є. От дуже часто я слухаю, я знаю пісню, але навіть не знаю, хто її співає, хто автори цієї пісні. Це якісь популярні підборки у вас? Якісь популярні. Сподобалось, скачав. Повертаючись до мого питання, от вам принципово, ви бачите різницю, якщо б вам подобається виконавець, ви слухаєте його пісні. Якщо б в один момент прийшли до вас і сказали, а насправді це не людина співає, а це штучний інтелект. Якась різниця є? От... Ні, давайте зазирнемо в майбутнє. Для мене немає ніякої різниці. Я вам більше скажу, я ж історик за фахом, крім всього того. Коли з'явилися автомобілі на початку 20-го століття, чи там в кінці 19-го століття, відкрити газети в архівах, там закордонні якісь газети, та навіть і у нас в колишній Російській імперії в газетах писали, що ось-ось-ось і наступить кінець світу, тому що машини прийдуть, всіх передавлять там і так далі, і так далі. Я зараз дивлюсь на оцю історію, коли розказують про штучний інтелект, як на річ, якою лякають, тому що це щось невідоме, незвідане, але воно якимось чином адаптується і будемо ми тим штучним інтелектом управляти. А ви що, вибачте, не боїтесь повстання машин? Не боюсь. Знаєте, все повстання машин, от я шукаю, де у вас розетка, закінчується дуже простою річчю. Витягнуть з розетки і а все води, буде водичкою добре. А те, що вони самі можуть собі організувати, наприклад, електростанцію? Живлю. Ну, як організували, так і її переорганізували. А от у мене виникло ще одне питання, ну, можливо, ви висловите свою думку. А от питання авторських прав. Тобто я сам можу використати штучний інтелект, зробити пісню Джона Леннона. Витягти цей голос. Так, так. Хто мені потім... І буду брати кошти за цю пісню, наприклад. Знову ж таки, це все має бути врегульоване і регулюватися якимось новим законодавством. Тому що ну, в будь-якому разі, якщо щось нове приходить, під нього треба адаптовувати світ. От ми ж з вами якось так спокійно пропустили смартфонну революцію. Ми ж з вами маємо розуміти, що світ абсолютно кардинально змінився. От хто постарше, він прекрасно розуміє цей перехід від кнопочного телефона до телефона, по якому можна водити пальцем. Але що, ну, за великим рахунком, щось катастрофічне відбулось? Навпаки, ну, ні, тільки не відбулось, тільки покращилось. І я впевнений, що так само ми переслухаємо всі ці лякалки про апокаліпсиси, про термінаторів і про прочу лабутінь. І все закінчиться тим, що просто світу це дасть на якусь нову якість життя. Давайте додамо ще інформації про недалеке майбутнє, або питання далеких майбутніх, а про
близьке майбутнє, тобто про наступний місяць, коли буде саміт НАТО в Вільнюсі. І що я хочу сказати? Жовто-блакитні прапори замаярять у литовському Вільнюсі. Під час саміту НАТО у місті розвішують 33 тисячі стягів. Ця кількість символічна, оскільки Україна могла б стати 33-тим членом Альянсу. Ініціатори, громадські організатори кажуть, що вже закупили анонсовану кількість полотен. А жителі литовської столиці закликають долучатися до синьо-жовтої акції і закликається особисто мер. Саміт НАТО відбудеться у Вільнюсі 11 та 12 липня. Чи це є символ того, що нас очікують і дуже хочуть нас побачити в НАТО? Слухайте, ну це дуже круто взагалі, що саме в Литві проходить такий важливий для нас саміт НАТО. Знову ж таки, от я вдруге сьогодні згадую, що я історик. Це близька нам країна за духом, за історію, за принаймні, навіть коли взимку, якщо я не помиляюсь, в січні 23-го року приїхав до нас несподівано президент Литви, я вже тоді розумів, що він приїжджає до Зеленського про те, щоб поговорити про стратегію, спільну стратегію Литви і України по організації цього саміту. І подивіться, ми доклали колосальних зусиль для того, і зараз ми почали з того, що західні країни заявляли, що ні, ну яка війна йде, яке НАТО, да? Вже середина червня ми чуємо про те, що Байден робить заяву, що, ребята, все буде хорошо, вас ніхто по спрощеній процедурі приймати не буде, доведіть до ума всі питання по демократії, і це дуже крута насправді заява, тому що ми повинні розуміти, що війна війною, а ми в Україні повинні впроваджувати адекватні цінності, які відповідають там європейським, євроатлантичним стремлінням України. Тому це крута заява, яка говорить про те, що Байден не виключає нашого прийняття. А це значить, що в Вільнюсі ми матимемо чіткий план, як ми підемо в НАТО, що, в принципі, ми і хотіли. Да, всі військові експерти кажуть про те, що це дуже довго очікуваний і дуже історичний буде саміт. І загалом хочу підмітити, скільки країн нас підтримують на цьому шляху. Бо ми розмовляли, коли я була в відрядженні в Брюсселі, ми там розмовляли із політиками з Європейського Союзу і з верхівкою, там, хто представляє НАТО. І вони всі казали про те, що наша країни, це там і Литва, і Латвія, і Естонія, вони казали, ми проходили дуже схожий шлях, і ми розуміємо, так, як це, да, це буде для вас не швидко. От ми бачимо, що от 33 прапори вивісили, тобто 33 тисячі, це дуже круто, я вам більше скажу, що от ця акція, вона ж буде рвати там пукани у білорусів. От Лукашенко, який тільки що нагуляв собі ядерну зброю, він ж не даремно там з Путіним закривався в бункері, і щось вони там ніколи не пускали, два діда чимось займались, ну, я не знаю чим, ну, можна здогадатись, у кожного є своя фантазія, і в міру розпущеності цих двох персонажей, да, ласкота, що вони там один одному ласкотали, я не знаю, но Лукашенко наїздив собі, нагуляв ядерну зброю. І якраз, коли буде Вільнюсський саміт, от зараз говорять про те, що бомби ще нема на території Білорусі, ну, будемо вірити тим заявам експертам, то якраз цю бомбу, я думаю, повезуть саме на Вільнюсський саміт для того, щоб перебивати інформаційно, що відбувається в Вільнюсі. І для них, для білорусів, я маю на увазі, і для Лукашенка, зокрема, буде важливо оця лякалка Литви і показувати, що дивіться, я тепер з ядерною зброєю. Але наших 33 тисячі прапорці, вони будуть сильніші за їхню ядерну зброю. Тому що за нами правда, а за ними неправда, а правда завжди перемагає. Пане Юрію, чи очікувати якогось спеціального пропозиції від Альянсу, спеціального якогось, я не знаю, статусу для України після цього саміту? Ви одружений? Ні. Не одружений. Ну от коли будете одружуватись, зрозумієте, що статусу або може те, бути те, два. Те. Або так, або ні. Да? Але ж ми знаємо, напів, що є країни з особливим статусом, як це, там, партнер без членства. Ми маємо такий статус також. У нас теж там якісь є програми, там, і так далі, і так далі. Ми, наприклад, з Євросоюзом, ми маємо спеціальний статус, асоційоване членство, так?
Насправді ти або член Північно-Атлантичного альянсу, або ні. Щось навмисно хтось придумувати не може. Ну ви ж уявляєте собі, який колосальний шлях еволюції ми пройшли за 2 роки. Німці обговорювали в Бундестазі питання перед війною, перед 24 лютим, обговорювали в Бундестазі питання, надавати нам бронежилети і каски чи ні. І Бундестаг проголосував, що ні, бо Німеччина ніколи не бере участь військовою амуніцією в військових конфліктах. І сьогодні Німеччина – одна з тих країн, яка не тільки надає зброю, а заявляє про перспективу нашого членства в НАТО. Не тільки військову допомогу наших партнерів ми бачимо, але й культурну. От Лувр днями збагатився, проте тимчасово. Вперше у всесвітньо відомому музеї виставили унікальні експонати з Національного музею мистецтв імені Богдана та Варвари Ханенків у Києві. У центрі уваги колекції 4 енкаустичні ікони на дереві 6 та 7 століть. Вони походять із монастиря Святої Катерини на горі Синай. Ще на виставці представлена константинопольська мікромозаїчна ікона кінця 13-го, початку 14-го століття. Вона оздоблена винятковим золотарським обрамленням. До слова, ці експонати не лише покажуть, а й дослідять українські та міжнародні фахівці. Хочу відзначити, що це надзвичайно важливо. Чому? Тому що нам наші колеги, наші партнери в світі допомагають просто зберегти те найцінніше, що от окупанти намагають знищити. В той час, поки вони нищать і руйнують, ми вимушені обкладати мішками з піском, якось приховувати свої пам'ятки, пам'ятники, усе, що належить до нашої історії. Вони в цей час це нищать, і ми дуже вдячні і Лувру, і взагалі нашим партнерам, які долучаються до збереження нашої історії. Мені здається, більш важливо, що таке місце, де багато туристів, що вони будуть бачити, що є в Україні такі класні музеї, такі унікальні експонати. Так. Я вам більше скажу, я поїхав, по-моєму, навесні, ну, по-моєму, не взимку, да, навесні я їздив в наш історичний музей тут біля Андріївської церкви, хотів там дещо подивитися, мені було там цікаво одне питання по Трипіллю, і думаю, ну що я буду там мучитися, піду і подивлюсь це в музеї, тим більше, що я знаю, що там круті експозиції. І ви знаєте, я прийшов туди, був шокований, ну, щось я навіть подумати про це не міг, а виявляється, в перші дні війни працівники наших головних музеїв покидали свої сім'ї, покидали свої якісь інші заняття, забули про власну безпеку, бо хтось виїжджав із Києва, а вони всіма колективами збирали експонати, пакували їх і вивозили за кордон для того, щоб там зберігати власне наші експонати. Одним словом, люди робили такі героїчні вчинки. І поки що наші музеї пусті, там немає що робити, але є сучасні експозиції, я от всім раджу сходити в один український музей, от просто вибрати 1-2 години, купити квиток, взяти дитину, кохану чи коханця, я мов навіть чоловіка можна, чому ні. Навіть чоловіка. І навіть чоловіка, ну чоловіка важко в музей завести. Коханця. От коханця вдурить можна на музей, дівчата. Так от взяти його за руку і сходити в український музей, підтримайте, там круті люди працюють, і вони зробили дуже багато для того, щоб наші оці цінності культурні, історичні, літературні пам'ятки зберегти від можливої окупації. І будемо чекати, коли ці експозиції всі повернуться назад в Україну. Звісно, тому що ми бачимо, що і в інших країнах показують і цінують, і вже ми згадували в минулих ефірах і картини Марії Приймаченко, так, які зараз роблять на футболках, на принтах. Тобто Україна... Постраждали просто музеї Марії Приймаченко і Радко через бойові дії. Так. Так. Ну, але ж крута, найкрутіша музейна новина, от, напевно, останніх років, це те, що скіфське золото судом все-таки визнано за Україною, бо насправді, ну, пам'ятають всю цю історію, воно виїхало на експозицію, велика і в цей втрати, час відбулася воно виїхало анексія, ще з українського і, Криму. Так. І ще з українського Криму. І ми через суди 8, майже 9 літ минуло для того, щоб встановити всього-навсього, хай крутий, але музейний експонат. Уявіть собі, скільки будуть тривати суди над окупантами після
війни, ми маємо набратись терпіння і дочекатись того, що кожен окупант отримає вирок, в тому числі за те, що київське золото, воно змушене перебувати не там, де воно має бути. Мається на увазі, хай на території України, але не в українському Криму. І ми все одно його туди привеземо. Ну, це питання часу. Питання часу. Давайте про приємне. Сьогодні світ відзначає День батька. Це свято на честь усіх татусів, і ідея започаткування сьогодні виникла ще у 1910 році у США. В Україні ж День батька почали офіційно відзначати з 19-го року. Нині для українців це свято особливе та надважливе. Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко опублікував щемливе відео, написавши: «Вас чекають вдома, бо ви і є дім». Дякуємо кожному. Закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова та повести його до хати. Ти наш герой, тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя, хто нам здобуде перемогу. Пане Юрію, а як ви відноситесь до ініціатив оцих ще, ну так би, не досить популярних, чи не дуже популярних до цього часу свят нових в українському суспільстві? Може, не популярних, не настільки відомих. Не настільки відомих, так. А як я маю відноситись, якщо перший дзвінок, який я сьогодні отримав, був від дочки, яка мене привітала зі святом, я й не знав, чесно кажучи, але, вибачте, що сьогодні свято. Вибачте, що я вас переб'ю, але ж кажуть, знаєш, як про раніше казали про 8 березня, що давайте не будемо окремий день. Ми любимо жінок кожного дня. Так. Може, і тут така історія? Та ні. Ну, свято – це ж завжди добре. Українці люблять святкувати, уміють. Сьогодні сядемо, вип'ємо 100 грам, святкуємо день батька. Знаєте, ми, чому б ні? Бачу сльози краси. У ваших очах. Звісно, я про дочку згадав, яку я вже дуже-дуже давно не бачив. Вони уїхали в окупацію ще на початку повномасштабного наступу. І, звісно, це завжди така щемлива тема. Їй 14 років. І ця сволота російська забрала в мене 1,5 роки часу, який я мав провести з своєю дитиною. Вона виросте, вийде заміж і буде займатися своєю сім'єю, а вони вкрали в мене в тому числі і цей час з моєю дочкою. От ми минулої години говорили про особливо батьківську любов, не стільки про материнську, скільки любов батька. Батько вам не мама. Тато вам не мама. Що ви можете розповісти про свого батька? І паралельно з тим, чи відрізняється батьківська любов до вас, з боку вашого батька, з любов'ю вашої до вашої донечки? Ну, по-перше, я син, а в мене дочка. Я для батька був сином і сином молодшим. У нас в сім'ї був главний син, мій брат, який був відмінником, який такий був тихоня, слухняний там і так далі. Я трошки був, ну не трошки, ладно, кардинально протилежний. І я завжди, ну такий для батьків був невдала, друга дитина не вдалась. І, відповідно, до мене таким чином ставились. Ну, це, звісно, все в межах гумору. Але, тим не менше, про батька я згадую, що він завжди дуже серйозно ставився до нашого виховання, до нашої освіти. Він був шофер, він все життя проїздив за кермом. І для нього це було так дуже важливо. І він пишався завжди своїми синами. Суворий був? І якийсь дуже суворий чоловік був. В нього все було строго. Він любив дуже порядок. Навіть, знаєте, кажуть, що там військові дуже люблять порядок. От мій батько не був військовим, але порядок дуже любив. З донькою у нас зовсім другі, звісно, стосунки. Мені вже трохи є років, а їй 14. І, звісно, коли ти вже там доросла чи там зріла людина, ти зовсім по-іншому до дитини ставишся, ніж вона б в тебе була там, не знаю, в 30 чи там 35 років. У нас такі
такі довірливі стосунки, але тим не менше я розумію, що дисципліну і порядок от до цього треба привчати, тому що це запорука і її майбутнього успіху. Тому мама у нас така м'яка, а тато може і насваритися. А як вітала донечка? Що, чого бажала? Про що говорили? Я вам скажу так, вона подзвонила, в мене якраз починався ефір, вона мені почала казати «З днем батька, я тебе вітаю», а я їй мусив сказати, що давай ввечері побалакаємо, бо в мене сьогодні 4 ефіри, статтю треба написати, і я їй не дав можливості, ну ви ж знаєте, що таке прямий ефір, ти не можеш розмовляти чи перенести навіть на 2-3 хвилини. Але тим не менше, вона мені дала такий заряд, я впевнений, що вона мені ввечері побажає здоров'я, і вона побажає мені, щоб я скоріше до неї приїхав, бо сама вона поки приїжджати не хоче. А я так не зрозуміла, вона зараз перебуває десь в Стокгольмі. За кордоном. В Стокгольмі, так. Вчиться в школі, їй там дуже подобається, і принаймні, а мені дуже подобається, що моя дитина в безпеці. Можете передати їй, наприклад, вітання та від вашого чистого серця. Звісно, я їй завжди передаю вітання, намагаюсь, ми щодня розмовляємо. Знаєте, я їй кажу, що давай десь зустрінемося, приїдете там. Вона каже, слухай, а що нам зустрічатися? Ми з тобою щодня спілкуємося. І я справді подумав, це колись ми от з батьками могли там місяцями не розмовляти, бо був стільниковий зв'язок, телефон, до якого ще треба добратись, там листи. Міжнародний код набирати. Коли ми писали листи. А сьогодні ми, звісно, двічі на день спілкуємося. Я знаю про всі її там хвилювання, переживання. Питаю, чи кавалери в неї вже з'являються, бо 14 років, питаю, що її цікавить, чим вона займається. Я все це в курсі. Так, а от до кавалерів. Ви, наскільки ви суровий батько, і наскільки ви взагалі, ну от, ваші стосунки з татом, ми вже зрозуміли, він був суворий, хоча не військовий. А от ви для донечки, татова любов, вона особлива, вона навіть не така, як мамина. Наскільки ви переживаєте ось ці всі донькини, романтичні історії, якісь там, можливо, досягнення, якісь її захоплення? Чи просто чи розділяєте ви це з нею? Ви знаєте, от романтичних історій в неї ще не було, а я вже над її майбутнім кавалером прикалуюсь. От я кажу, буде в тебе кавалер, він буде отак то робити. Вона каже, нащо ти мене програмуєш це на те, що він рівень, буде так. якийсь такий недолугий. Я кажу, так він апріорі недолугий, ти не розумієш цього чи ні? Ну, ми так з нею з цього приводу. Ви по-хорошому чи вже з ненавистю до нього відноситесь? Ні, з ненавистю я точно відноситись не буду. Ні, це знаєш, я його ще не знаю, але я його вже не люблю. Але я його вже не люблю, да. Ну, а що він лізе в нашу дружбу, в хорошу сім'ю, в якій все було так хорошо, і тут з'являється чужа людина. Я, звісно, жартую, але на рахунок її дозвілля, от я свого часу намагався і багато зусиль доклав до того, щоб спрямувати її в правильне дозвілля, да? Щоб вона там займалась якимось спортом. Ми там з 3 років з нею ходили на англійську, я вимучився і проклинав все на світі. Ви ж розумієте, англійською проклинав? Ні, я проклинав українською. А самі вивчили, до речі? Я підкреслив, проклинав я українською. Це залишив за кадром мою англійську. А ти ж мусиш з нею йти, вона маленька, там 6-7 років, ти маєш сидіти під цим, це 3 години життя, треба викинути, просто з нею кудись піти. А саме смішне було, що коли ти в неї запитував, Кіра, як буде там англійську, те-то-те-то, вона, не знаю. А як буде оце? Не знаю. А скажи мені оце, ну мені треба. Я, тато, не знаю. Я кажу, нащо ми стільки років ходили до... Ну, я вже ж розумію. Не переймайтесь. Ми... Ні. І от вони уїхали зараз в Стокгольм, і вона там вільно розмовляє англійською, в неї хороша англійська, в неї не було проблем в школі там і так далі. Мені вона не хотіла того показувати. Ну от бачите, недарма ви 3 години, вони не користуються. Але ви не переймайтесь, ми той шматочок, що ви вже не любите свого зятя, ми виріжемо і віддамо вам для доньки на весілля. А я, до речі, хотіла сказати, що ви не викинули ці, там, можливо, навіть роки, якщо до суми зібрати, а інвестували, і бачимо зараз результати вашої доньки. Коли ти проводиш час з дитиною, це справді інвестиція в її майбутнє, тому що ти ділишся досвідом, ти даєш їй правильний емоційний якийсь фон. Тому я всіх закликаю тат, мам і дітей проводити разом час, тому що, от бачите, хто думав, що нам прийдеться не бачитись такий довгий час і не мати можливості обійняти своїх близьких. І якщо ваші близькі
близькі поряд. Обійміться зараз от всі, хто біля екранів телевізора. Обійміться, поцілуйтесь і скажіть один одному якісь приємні слова. Дуже позитивна нота. Давайте будемо рухатися далі до більш менш чутливих тем. Знов почув прізвище Залужний і почав заїкатися та видав чергову порцію безглуздих заяв. Мережею шириться відео із зустрічі кремлівського диктатора з так званими військовими блогерами. Один із них запитує диктатора, де Залужний? Після почутого питання Володимир Путін починає затинатися, допоки не вигадав, як же ж викрутитися. Сказав, що головнокомандувач ЗСУ, ймовірно, за кордоном, та порадив своїм пропагандистам опановувати англійську мову, якщо вони хочуть звернутися до Залужного. Залужний, да, от Владимир Владимирович. А где он, Залужний? Целый канал є такой, де Залужний. Я знаю. Мне кажется, что я знаю. Ну, вы у него спросите, где он. Но для этого нужно перейти на иностранный язык. Мне кажется, что он за границей. Я могу ошибаться. Януковича з олівцем, який зламав його навпіла, ще це дуже смішно, тому що в нас вже президент, здається, 8 місяців був у Польщі, так там за думками цієї пропаганди. Нібито зовсім не дивно, що і Залужний в нас за кордоном, і всі в нас за кордоном. Тому чи вже воскрес і за кордоном? Він воскрес за кордоном. Що там саме пропагандісти хочуть сказати? Там дивіться, кілька серій, кілька частей. За ідіотів тримають своє населення. Сьогодні оголошують про його смерть. Зараз Путін сідає, розказує, що він за кордоном. А він живий, кстати, він не уточнив, він за кордоном живий, ну, чи мертвий. Бачите, він же ж такий заїкається, каже, ну, нібито, мені так здається, да, от, да, можливо, здає. Можливо, ну, якось. Але для нього і Україна, що за кордоном. Ну, тобто він так би розширив собі. То все штучний інтелект. Слухайте, а насправді це ж дуже круто, що цей ідіот сідає і в колі своїх найближчих пропагандистів, а от ті, хто там за столом сидить, це топ-отримувачі з державного російського бюджету. Це люди, які отримують мільйони рублів на те, що вони роблять. І от ці топи, які біля нього сидять, яких там тримали перед тим, як цю моль побачити, їх тримали на карантині, для того, щоб з ним можна було просто поговорити. Так от він їм, при них, згадує прізвище Залужно. Ну що з політичної, от з політтехнологічної точки зору це означає? Коли ти згадуєш опонента, ти підвищуєш що? Його статус. І коли Путін вимовляє ці прізвища, а пам'ятаєте, ну, якщо б ви проаналізували, як він там виступає, він завжди намагався уникати там прізвища президента України. Він майже ніколи не говорив Порошенко, да? Він там очільник, там ТСЕ, нашу владу він називав не інакше, як хунта. Зеленський він прям видав, ось останній час він видав прізвище Зеленський, і то сів розказувати, який він поганий єврей. Ну, Путін розказує, який поганий єврей Зеленський. Ну, цирк, да і тільки. Так от, власне, таким чином Путін в очах своїх же жватників Залужному достатньо на високий рівень піднімає статус. Просто згадуючи його прізвище. А от як політтехнолог, скажіть, будь ласка, наскільки розумна тактика брехати про те, що вже наступного тижня можна, ну, очами своїми перевірити, що це брехня? Чому це працює і чи як довго це має працювати? Це працює це зараз? Вічно. Так. Це почалось в Росії, напевно, ще з трусиків і мальчика. Пригадайте, ми в Україні, от ми маємо розуміти, що у нас різне електоральне уявлення, що таке добре, що таке погано з Росією. Ми чомусь думаємо, що там так само. Ні. Коли от цей фейк про мальчика в трусиках був на українському телебаченні, і ми його обговорювали, да? Ну всі до цього відносились як? З гумором. Ну, типа, кацапи знову якусь фігню придумали. Так? Як віднеслись пересічні росіяни до цієї інформації, як до правди.
Що робить Путін і його диктаторський режим з інформацією, коли от робить так, як ви говорите, що сьогодні каже брехню, а на другий день ця брехня викривається, і цю брехню говорили якісь топові журналісти. Не якісь там фейкомети, а для росіян топові журналісти. А що вони таким чином добиваються? Вони убивають значення четвертої влади як такого суспільного інституту, який впливає на життя пересічного росіянина. Але ж вони якщо вони таким чином говорять, росіянин каже: "Та що ви слухаєте це там телевізор і так далі, вони там завжди все вруть, і для них немає різниці, хто це бреше, пане Кисельов чи якийсь анонімний телеграм-канал". Але ж це їхня пропаганда, це їхній інструмент для того, щоб так. Чи це не штовхає людей до того, щоб вони шукали якихось, чи це не підвищує альтернативні джерела інформації в очах то самого населення? Ну, давайте виходити із дано. Ми, якщо ви говорите про людей, я з вами погоджуюсь. Якщо ви говорите про вату в Росії, то я з вами не погоджуюсь. Нічого з ними не стається. Ми ж з вами повинні розуміти, що пропаганда, яка є в Росії, це запит російського суспільства. Це не прийшли погані пропагандисти і обманули населення, яке повірило в Путіна, в нацистів там і так далі. Ні. Це росіянин пересічний хоче вбивати хахла, прийти, забрати у нас землю і вбивати українців. Пересічний росіянин. І коли він по телевізору слухає, що вбили українців, він плескає тому. Не обдурений, а він так хоче. І Путін – це всього-навсього запит російського суспільства на такий тип управління. І коли вони це все говорять, суспільство це сприймає. Бо насправді пропаганда буде працювати тільки там, де для неї є відповідний ґрунт. Чому в Україні нема пропаганди? Тому що над нею всі б сміялись, просто-напросто. Бо в українців є мозок. Ви ж пригадайте наші там УТ-1 якийсь, да? Який державне телебачення, яке всі включали як гумористичну програму. Ну, сиділи, слухали, казали, ну дивіться, дебіли. Що вони там розказують? Ну, намагаються, влада намагається навішати лапшу на вуха. З чим це все закінчилось? Нічим. Ми знайшли альтернативні джерела інформації, і у нас в Україні є свобода слова. І це важливо. Для росіян свобода слова не важить нічого. Тому вони, власне, ці всі фейки сприймають як дано. Ну, ці фейки навіть можуть оживляти. Ну і не Путіним єдиним, галасливо було цього тижня щодо поплічника Кадирова, депутата Російської Держдуми Адама Деліханова. Інформація про те, що особистий кат голови Чечні потрапив під прицільний вогонь наших артилерістів, розповзлась російськими телеграм-каналами. Окупанти написали, що разом з іншими військовими Делімханов потрапив під обстріл на окупованих територіях. Кадиров відреагував миттєво, записав відео, на якому апелював до українських розвідників, попросив допомоги в розшуку брата. Згодом у своєму телеграм-каналі опублікував фото з Адамом Делімхановим та ще двома поплічниками. Зазначив, його колега живий і здоровий. Згодом прес-служба російської Держдуми інформацію про те, що Адам Делімханов загинув після удару по Приморську, спростувала. Росіяни стверджують, що депутат отримав поранення внаслідок обстрілу. Тобто методичку щодо чеченського посіпаки окупанти не узгодили, тому довелося вигадувати по-швидкому. Пане Юрію, от на вашу думку, така от плутанина всередині самої там влади Чечні, так званої, так, влади самої Росії, на що вказує? Тобто вони знову намагаються замісти, можливо, сліди таким чином, так, як ви кажете, що вони нівелюють цю четверту владу і таким чином намагаються зменшити вас. Це ж теж є звичайна політична технологія, коли ти хочеш знівелювати якусь подію, давай 20 різних версій, і кожна наступна має бути, ну, більш ідіотською, ніж попередні, для того, щоб людина в своїх думках, отримуючи різну інформацію,
сказали, на що воно мені? Я ще всякою фігньою буду перейматися і розбиратися. Хто такий Делімханов для пересічного українця чи росіянина? Ну, там спеціалісти розуміють, що це права рука, що без нього Кадиров там не приймає якихось рішень по певним питанням і так далі, що нам вигідно, щоб такого нерозкрученого в медійному просторі персонажа прибрали, тоді розкручений в медійному плані Кадиров отримає дуже серйозний удар. І він його, я так думаю, отримав, судячи з того, як ну, от я аналізував з тої інформації і з тих заперечень, які давали, і оту картинку, яку вони там показували, де вони там сидять на лужайці в кругу друзів, мається на увазі Кадиров, Делімханов і так далі. Це ж все, Це ж все говорять, ну, говорять, що це старе відео, ось якраз воно на екрані є. І власне, коли я це розбирався, я розумію, або він важко поранений і його не можуть навіть приподняти і в камеру записати, що все хорошо. Бо якщо б він там був поранений в ногу, то його б могли посадити, і він би розказував, що це все брехня, нічого не сталося. Очевидно, він поранений так, що він не може говорити на камеру, або він реально вбитий. А що буде далі? Чи якщо завтра прийдуть і скажуть, та ні, він дійсно вбитий, то це так от і буде, і просто пройде? Ну, так і буде. Та я не думаю взагалі, що цей персонаж когось буде цікавити більше трьох днів. Тобто зараз дали кілька версій, а потім просто нічого можуть доказати. У нас ж є топові там обличчя, які крутяться на телебаченні, які розкручені. От їхньою долею там би хтось переймався або зацікавився через 5-7 днів. А навряд чи пересічний споживач інформації в Росії через 6 днів взагалі вимовить це прізвище. Кілька днів у тіктоці та й забудуть, господи. Це ж не перша історія. Звісно, кліп собі 30 секунд слідущого. Візіті слідуючого, поки українці не приберуть наступного генерала в російській армії. Ми, до речі, це ж не сама така крута наша впольована пташка, яку вбивали або ГУР, або Збройні сили України там і так далі. Були дуже серйозні генерали, які впливали на проведення війни в Україні, дуже серйозно впливали. І ці прізвища взагалі не прозвучали, вони нікому не треба, тому що ми живемо такий попсовий час, да? Нас більше цікавить, що там наговорив дурачок, господи, забув цей співак, який мільйон за Леопард пообіцяв. Ну, нагадайте. Бачите, я вже цих дураків забував. Басков. От нас більше цікавить Басков, ніж Делімханов. І Лепс. От що вони там сказали і скільки вони мільйонів пообіцяли, ніж реальне прізвище, яке вплине на російську політику, ну, принаймні, з боку Кадирова. Ну, це ж треба хоча б знати це прізвище, звісно, і розуміти, звісно, хто це. Та людям воно і не треба його знати. До речі, про фейкові новини взагалі, ми запропонували киянам вгадати, яка з двох реально опублікованих в інтернеті новин є реальною, а яка є чиєюсь фантазією, тож давайте подивимось. Перше. Конгрес російських сіоністів позбавив Зеленського звання єврея і нагадаємо, що Володимир Путін у Санкт-Петербурзі назвав Володимира Зеленського ганьбою єврейського народу. Це перша новина. І друга. Польща не пустила до України охорону президента Південно-Африканської Республіки через 12 контейнерів зі зброєю. І через це польську сторону звинуватили у расизмі. Важко сказати, але розумієте, з першої сторони так дивишся, що скільки Росія вже такого бреда викинула, здається, що перше – це правда, якщо чесно. Ну, от, я не знаю, так не знаю. Ну, давайте, нехай буде перша правда. Перше – фейк, тому що не можна винити Зеленського в тому, що він не єврей. Ну, лишити його права єврейства, точніше, тільки тому, що так сказав Путін. Хоча я це слышав вчора, чомусь, удивительно. Я слышав, як він сказав, що Зеленський взагалі позор єврейського народу, як це точно фейк. І второе, ну, естественно, если человек заезжает с оружием, это 100%. Да, это, конечно же, похоже более на правду. Ну, я думаю, друга новина – це фейково. А чому? Ну, відчуття є таке. Ну, как это, охрану не пустили африканского президента, тем более 12 контейнеров оружия, это что-то ему много, наверное, с собой они везли. Ну, а про евреи, при чем тут евреи, Зеленский? Не вижу связи.
Ні, друга правда, перша фейк. Про єврея фейк. Да. А про зброю правда. На вашу думку, фейкова перша новина чи друга? Я думаю, що перша. Про те, що Зеленського позбавили звання єврея. Так. Про зброю, так вона, ну, я не чув про цю новину зброєю. Я так стараюся бути в курсі. Я, мабуть, зброя це фейк. Контейнери зі зброєні. А сіоністи, ну, зважаючи на їхню там безглуздість їхнього президента і їхнього народу, так це може бути і правдою, чому ні. Польща не пустила до України, це смішно. Звичайно, що перше, вони можуть позбавляти. Перше, це правдива новина, тому що вони позбавляють кого завгодно, чого завгодно на свій розум. І це нікого давним-давно не цікавить. А Польща не пустила до України, це формулювання взагалі дуже цікаве. Ну, бачимо так. 50 на 50, тобто українці. Але я просто хочу розповісти, що пан Юрій, до речі, майже з перших хвилин сказав, що перша новина була якою, пане Юрію? Слава Богу, що я не помилився і знаю. Ну, звісно, перша була фейкова новина, друга не фейкова. Але дивіться, українці насправді, навіть ті, які помиляються, вони все одно намагаються розмірковувати, що так чи не так, що може бути, що правдиве чи неправдиве. І я от, наприклад, цим опитуванням достатньо задоволений, тому що насправді ми стараємось, у нас ще дуже багато проблем в цьому, але ми, українці, стараємось отримувати з кількох джерел інформацію, критично ставити. Подивіться, люди критично ставляться до якоїсь інформації. Вони говорять, ну що такого не може бути. Ну, тобто це ж людина зі здоровим глуздом. Да? Навіть якщо вона говорить на правдиву новину, що це неправда, вона все одно намагається критично осмислювати, і це дуже класно. Так, насправді, просто я ось, коли спілкувалась з людьми, нам ж ми, ну, власне, порізали, щоб це було якось так компактно. Але ось остання дівчинка, вона з нами говорила, ну, найдовше з усіх, вона реально вибудовувала такі величезні логічні ланцюжки, і вона, ну, просто навіть фейкові новини, вона розмірковувала там з точки А до точки Б, що ось там це може бути можливо, тому що я там орієнтуюсь у інфо, там, значить, просторі, я намагаюсь читати, я там дивлюсь, це я читала, про цю новину я не чула, і якось так, вибудовує. Бачите, це ж наш теж досвід. От ви взяли новину, де президент Південно-Африканської Республіки привіз з собою якийсь піратів, розбойників, да, із Африки, Бармалеїв, правильно сказати, з собою в Варшаву привіз Бармалеїв, і там поляки в шокі були, що робити. Так, але... Начебто делегація з статусом, 6 президентів, і якісь, ну, реальні Бармалеї приїхали і змушені були зупинити. І от люди, коли міркують над цією новиною, виною. Ну, прилетів же ж президент з мирною місією. Хай вона там ідіотська, але вона мирна, ця місія. І він за собою везе, ну, от таку, ну, так, річ. Я просто... думаю, поляки самі в шокі були, такого не бачили. Ну, але ж треба розуміти, що вони ж звикли до іншого виду війни. Тобто для них це нормально. В них там ці контейнери зі зброєю ледь не за кожним рогом будинку, і в них трішечки інакше ведення війни. Тому було не дивно, що вони з собою везли зброю, хоча, ну... Але ну... ж вони все-таки летять в іншу країну, цивілізовану, так. Ну, це варто було розуміти. Так, і а я вам більше скажу, Паржа ж сама по собі така країна, де дуже довго був апартеїд, це називалось, да, там голландці геноцидили негрів, Нельсон Мандело там сидів в довічному ув'язненні, Нобелівську премію отримав. І коли європейці з своїм апартеїдом пішли звідти, і місцеве населення африканське прийшло до влади в цій країні, там почались дуже серйозні проблеми. Там не наступив там рай. Да, це дуже кримінальна країна. Тому вони, в принципі, традиційно для себе, ну, поїхали везли з пацанам, пацанам на переговори. Так, поїхали. Я ж про це і тільки кажу. Вони не до Януковича, не в Донецьк їхали, а їхали в Київ. Ну, ну от я ж про це і кажу, що вони звикли, що у них війна в голові виглядає саме так, з цими контейнерами зі зброєю. Зрозуміло, з ким вони джипи. Збиралися воювати. Ну, вони для безпеки, напевно, як? Просто своєї брали. Ну, мало лі, може б їх Путін теж відправив би на фронт, да? Вони в Вагнер, може, їхали записуватись. Ну, чому ні? Думаю, з собою візьмем зброю. Нам нормальні ж бабки там платять, можна йти воювати. Ну, це но тільки узнали, через тюрьму, через різниці. Ну, узнали, що є заградотряди і рішили поїхати назад президентами по своїх країнах. Це, до речі, дуже показово, що не пустили зброю от і далі до Росії, бо дійсно, якщо так задуматися, це ж куди могло призвести взагалі до того, що, можливо, це є зброя якась, як
контрабанда, постачання таке? Ні, ви знаєте, якщо серйозно говорити, от ця зброя могла би стати причиною якоїсь провокації, спровокувати якісь речі, не знаю, відкриття вогню, хто його знає, яка підготовка у тої системи охорони президента, з чим він приїде. Уявляєте собі, приїжджає зараз цей президент і його вбиває не ракета на територію України, а вбивають там свої охоронці і потім звинувачують в цьому там Україну з криміналом там, і так далі, так далі. Насправді це дуже серйозна справа, і хоча ми так з гумором до неї ставилися, бо, чесно кажучи, я довго сміявся, як я її прочитав тільки вперше, але тим не менше це річ з можливими серйозними наслідками. Так, на щастя, в нас вийшло це зупинити. Ми вам дуже вдячні за такий детальний розбір зараз. І хочу нагадати нашим глядачам, що з нами протягом цієї години був Юрій Подорожній, політтехнолог. Дякуємо вам, Юрій. Дякуємо нашим глядачам, що протягом цієї години були з нами. Протягом цих 3 годин були з нами. Ну і як завжди, оперативні звістки, інсайди і зашквари. Про все це розповідали вам у проєкті «Вікенд». Але не пропустіть о 19:00 опорний пункт з Дмитром Постовітом, а ми з вами прощаємось.